Генпрокуратура интересуется не только субботними событиями разгона Евромайдана. Штурм администрации президента, захват зданий Киевской горадминистрации, Дома профсоюзов, Октябрьского дворца, а еще незаконно перекрытые дороги и взятые в осаду госучреждения. Все это нарушение закона, уголовно наказуемые, говорит генпрокурор Виктор Пшонко. По его словам, разбирательства по всем этим фактам уже начались. Что до сих пор скажу однозначно. Люди на Майдане находились законно. Це їх конституційне право. І завдання правоохоронних органів полягало в тому, щоб забезпечити реалізацію цього права. Однак відбулися сутички. Є постраждалі. Значить, було порушено закон. Генеральна прокуратура проводить розслідування цього інциденту. У Міністерстві внутрішніх справ завершуються службові перевірки. Їх результати також будуть ретельно досліджені слідчими прокуратури. Що стосується подій 1 грудня на вулиці Банковій, то за фактами цих подій також розпочато кримінальне провадження. Проводяться всі необхідні слідчі дії. Для того, щоб Генеральна прокуратура провела розслідування в повному обсязі, знадобиться певний час. А про перші результати можна буде говорити вже, я думаю, на початку наступного тижня. Я ще раз звертаюсь до всіх учасників і організаторів масових акцій. Стосовно усіх захоплених приміщень, є рішення суду з чіткою вимогою звільнити захоплені будівлі. Не порушуйте закон. Звільніть приміщення. Не блокуйте органи державної влади. Не провокуйте сутички.